вправа на брусах, колоді, вільна вправа і опорний стрибок. Це програма відкритого чемпіонату зі спортивної гімнастики, який відбувається в Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Змагаються 130 спортсменок з Тернополя і Червонограда віком від 4 до 9 років. Вправу на брусах виконує 9-річна Аліна Котельницька з Червонограда. Я думаю, що я їх виграю. Чому? Бо я добре займаюся, і я просто ходила 4 роки, і я думаю, що я перша. До вільної вправи готується Аліса Міщишин. Сподівається на цих змаганнях зайняти призове місце. Думаю, що друге, як завжди. У мене завжди було друге і один раз шосте. Шосте було, коли так само діти з Червонограда приїхали, із Львова. Учасниця змагань з Червонограда Меліса Созонік виконує вправу на колоді. Було важко трохи. Я дуже боялась за ковроки колеса, щоб не впасти. А все остальне добре. Це перший день чемпіонату, каже головна суддя змагань Ірина Гейна. Розповіла, як оцінюють спортсменок. Відповідна складність має бути вправи. Вони мають виконувати діти, і по них виставляється оцінка. І в сумі оцінок всіх 4 видів, тоді дивиться сума, і тоді дивляться, чи дитина виконала норматив даного розряду, чи не виконала, чи вона буде виступати ще на других змаганнях по тому розряду, чи буде вже щось робити більше, вчити далі розряд вищий. Ну, у нас по ідеї кожного віку має свій певний розряд. Там 10 років, перший дорослий 9 років, другий дорослий 8, третій отак. Такі змагання в Тернополі відбуваються понад 20 років, каже Ірина Гейна. За її словами, завтра змагатимуться дівчата віком від 4 до 6 років. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.